Найкращий подарунок – життя. Донорська акція «До Дня Святого Миколая» стартує 17 грудня. Цього разу кров необхідна центру матері та дитини імені професора Руднєва. Там рятують недоношених дітей і малечу з вадами серця. Під час операції переливання потрібні чи не щодня. До 19 грудня мешканців Дніпра, яким дозволяє стан здоров'я, закликають відвідати обласну станцію переливання крові, що на проспекті Богдана Хмельницького. Немовлятам можна допомогти не лише здачею крові. Пакунок підгузків чи молочна суміш також згодяться. Для донорів, які долучаться до акції, волонтери готують сувеніри та подарункові сертифікати. У нас були пацієнти від 500 грам. Необхідно огромне кількість донорів, які жертвують свою кров для спасіння цих дітей. Вопрос переливання компонентів препаратів крові стоїть дуже остро. Повірте, що це літри, літри. Наша акція називається «Лучший подарок – это жизнь». Чоловік, який хоче допомогти, він приходить на станцію переливання з 17 по 19 декабря, включительно з 8 утра до 13.00. І говорить в регістратурі про те, що він по акції, або просто, що він хоче здати для медицинського центру імені професора Руднєва.